14-й бібліофест з книгою «До перемоги через повітряну тривогу» відкривають із запізненням. Розпочинається він із вшанування пам'яті тих, хто загинув за незалежність України. Бібліофест цьогоріч проходить у форматі книжкового ярмарку «Просто неба», розповіла начальниця управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Світлана Козелко. За її словами, до заходу долучилися гості з інших областей. Вперше в Тернопіль завітала громадська організація «Книжкова толока». Тобто ми маємо представників 35 з усієї України. Є представники зі Львова, з Івано-Франківська, з Харкова. Є дуже цікаві видавництва. Проєкту «Книжкова толока» вже 20 років, каже його співзасновниця та директорка Львівської бібліотеки для юнацтва імені Романа Іваничука Тетяна Пилипець. Вона розповідає, на бібліофест у Тернопіль привезли більше 30 книжкових новинок. Для нас тут важливо показати осердя нашої товариства книжкових толок. До нами приїхали не тільки львівські автори, в нас автори з Золочева, з Миколаєва, зі Стрия, з Моршина, з Трускавця. Це такий проєкт, який дуже відкритий, долучає, в принципі, всіх, хто готовий працювати на різних форматах книжкових фестивалів. Людмила Козачок працює в обласній науковій бібліотеці. Вона розповіла, як долучається до бібліофесту. У мене є внучка. І я собі придбала такі гарні книжечки для неї. Дуже багато є корисної такої інформації, корисної такої хорошої літератури української, і історична, і про війну. Книги на ярмарку придбала тернополянка Тетяна Городиська. Придбала сьогодні дві книжечки для своєї дочки. Вона дуже, так, дуже любить різні історії, особливо про котів, то я думаю, це буде фаворитом в нас. Під час бібліофесту також показали виставку зброї із зони бойових дій. Це приблизно 10-та частина виставки зброї, яку зібрала громадська організація «Десантно-козацький рій», розповів її голова Володимир Мосейко. За донат на армію тернополяни могли навчитися збирати та розбирати автомат. Під час заходу також збирали книги для воїнів, які проходять реабілітацію в Тернополі. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.